Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Майбутнє республіки. Придністровська молодь на зустрічі із президентом. Коробки добра. Зробимо разом щасливішим Новий рік дітям. Нове міні-футбольне поле у Парканах. Подарунок на храм села. Орден «Трудова слава» художній школі – ювілей столичної кузні творчості. Адміністрація президента в конференц-залі – молодь зі всього Придністров'я. Школярі, студенти, суворовці, кадети, добровольці. Всього 50 дівчат та юнаків. Їх запросили на зустріч з президентом. Такі діалоги вже традиція. Мені буде приємно з вами поспілкуватися. Впевнений, що ви підготували питання, я на них готовий відповісти. Всі питання мені цікаві. Чому? Поясню. Якщо вам цікаво, як працює президент, мені цікаво, як живе молодь, чим думає, чим займається, на що розраховує. Ставлення до штучного інтелекту, до критики, які книги читає, чим захоплюється, скільки вдається поспати і чи дивиться новорічне привітання президента. Питань від молоді майже три десятки. На всі отримали відверті відповіді. Ви закінчили музичну школу за класом акордеону. А коли ви тримали музичний інструмент в руках? Скажу чесно, публічно не граю на акордеоні, але цього року, 9 травня, я дуже вшановую це свято. Вдома ми зібралися всією сім'єю. Я десь попрацював над акордеоном місяця півтора, вивчив так пісень 15, роздрукував тексти для всіх, і ми після покладання квітів співали пісні воєнних років. Але часто не беру акордеон, не завжди виходить. На зустрічі із президентом молодь прийшла не тільки з питаннями, але й з пропозиціями. Наприклад, запровадити щорічний зліт молоді. Майданчик для заходу – Дністровські зорі. Там, можливо, будуть збирати і учасників руху «Спадкоємці перемог». Ще створити загальнореспубліканський арт-простір, тобто місце для креативної молоді. Запитували про створення IT-центру, говорили про придністровський народ, його історію та характерні риси. Придністров'я – замечательна молодь. Завжди говорив, що у Придністрові талановита молодь. Вона відрізняється від усіх. А чому так? Мабуть, залишає відбиток поняття придністровського народу. Він в кожному з вас однозначно є. Ви, можливо, не відчуваєте цього, але це вже генетика. Наша придністровська молодь має доступ до абсолютно всієї інформації. Я завжди протестував, коли хтось говорив, що молодь погана. Ніколи цим не хворійте. Молодь така, якою ви створили її самі. Вам велике спасибі. Бесіда з президентом тривала понад 2 години. Вадим Красносельський дав відповіді на 30 питань. Палац Республіки. У залі захисники Придністров'я, учасники бойових дій у Бендерах та Дубосарах. Люди мирних професій на початку 90-х змушені були взяти до рук зброю, аби захистити молоду республіку. В пам'ять про всіх загиблих – хвилина мовчання. Спілці захисників Придністров'я 30 років. Сьогодні це одна із наймасовіших громадських організацій республіки. Це лікування, юридична, матеріальна допомога. Встановлюємо пам'ятні дошки захисникам, слідкуємо за військовими похованнями, займаємося з молоддю, проводимо автопробіги, організували військово-спортивний клуб «Барс», готуємо молодь до служби в армії. До нас йдуть з різними питаннями, починаючи від простих житейських і закінчуючи політичними. Козак Євген Труханов, захисник Придністров'я, в березні 92-го вступив до територіальних рятувальних загонів. Кошниця, Дубосари, Кіскане, Бендерський міст. Чинив опір на усі лінії фронту. Захищав і Бендери. 19 червня наш взвод ТРЗ тримав міст до останнього патрону. Втримали, слава Богу, поки наші резерви не підтягнулися і пішли Бендери звільняти від всякої нечисті. Сьогодні Євген Труханов – активний учасник спілки захисників. Каже, підтримка організації потрібна кожному з них. Час такий швидкоплинний. З часу війни минуло вже 32 роки. Питань у людей чимало. І щодо пенсій, зі всіма своїми хворобами наші ветерани приходять до нас. Є моменти, які потрібно вирішувати саме в спілці.
Активним учасникам спілки вручили державні нагороди. Далі – святковий концерт. Бендерська фортеця. Тут з інспекцією напередодні побував президент. Для Вадима Красносерського – екскурсія на новому електробусі. Два таких електромобілі купили, аби возити туристів парком і цитаделю. У парку Невського з'явилося більше лавок. По периметру замостили доріжки. Ще планують встановити додаткові альтанки. А при храмі Невського за кілька тижнів відкриють недільну школу. Ремонт уже закінчили. У класі тепла підлога, купили парти та телевізор. Школу відвідуватимуть 30 дітей. Хороше місце, тепле. Гарне місце, тепле. Я думаю, що воно займе гідне місце в системі освіти міста. Ну і, зокрема, в республіці загалом. Далі Бендерський меморіал слави. Його ремонтують до 80-річчя перемоги. Усі постаменти облицьовують гранітом, оновлюють 14-метровий обеліск. Встановлять пано з епізодами Ясько-Кишинівської та Одеської операцій. На плитах напишуть, скільки бендерчан загинули на фронтах Великої Вітчизняної. А ось ідея зробити ще аудіо. Кнопку натискаєш, і там є аудіоінформація. Можна, але запевняю вас, приїхали сюди із класом на екскурсію 100% прочитали і все зрозуміли. Ось зараз на Кіцканському плацдармі, так, у Тирасполі. Тобто це інформаційно правильно, бо десь у вас кнопка зламалася, десь чогось немає, а тут навіки. Ремонт продовжують і на Бендерській набережні. Вже готові майданчики під нове дитяче містечко та тренажери. Покриття зі спланіруємо. Покриття тут плануємо гумове, але це наступні етапи. Тут теж усі дитячі розважальні комплекси. Вони будуть яскравих карамельних кольорів. Стилю такого поки що ніде не було. Сцену черепашку відремонтували, ще проведуть світло та встановлять колонки. Ремонтують і художній музей. Цього року за капвкладеннями на це виділили 3 мільйони рублів. Замінили комунікації. На першому поверсі зробили підлогу. Нині оновлюють фасад з боку двору. Використовують фарбу, яку випускають у Бендерах. Ще в планах зробити підсвічування будівлі. Куди ми йдемо? В інфекційне? Да, так, це у нас корпус, один терапевтичного профілю. Друга частина – це інфекційне відділення, що складається з двох поверхів. Бендери. Президент Красносельський з перевіркою в лікарні. Тут ремонтують один із старих корпусів. У ньому знаходяться терапевтичне та інфекційне відділення. Одна з проблем – каналізація. Від старих труб майже нічого не лишилося. Потрібно було терміново міняти. Допомогли капвкладення. Я думаю, що ми повинні відновити цей корпус, тому що, в принципі, такий технічний стан об'єкта дозволяє все це виконати капітальним ремонтом. Якщо буде замінено покрівлю, відновлено палати, частину робіт у підвалі виконано, але частину потрібно зробити. Це корпус 1967 року. У планах оновити його повністю. Під час пандемії тут був ковід-шпиталь. В інфекційному відділенні – окремі бокси для пацієнтів. Приміщення спеціалізоване. Усі інфекції сюди направляють, і грип сюди. У нас тут є ліжка для дітей і для дорослих. Ну як місто без інфекції? Так, тут єдине місце, куди діти надходять. Усі інфекційні захворювання діти та дорослі тільки тут. На ремонт всього корпусу потрібно близько 8 мільйонів рублів. Питання ще обговорюватимуть. У художній школі Фойницького ювілей. Їй напередодні виповнилося 65 років. Прийшло багато гостей. Закладу вручили орден «Трудова слава». Указ підписав президент Красносельський. У нас прекрасні професіонали, найсильніші педагоги. У нас чудові умови, щоб наші діти, маючи обдарування, могли їх розвивати. Сьогодні у художній школі майже 700 учнів. Чимало випускників зараз тут викладають, вчать дітей і пишуть свої картини. Повернувся туди, звідки починав. І тут працюю. Що приємно, можна встигнути до роботи, попрацювати для себе або після. Діти підключаються іноді, з радістю приходять у вихідні. Їм також приємно попрацювати додатково. Звісно, хотілося б зробити свою виставку, але робіт поки що мало, але працюю над цим. Євген Богатий здебільшого пише портрети. На одному з них – Єлизавета, учениця школи. Дівчинка хоче стати дизайнеркою.
Вчителі дуже хороші, викладають дуже добре, мені дуже подобається. Випускники школи повертаються, викладають. З 26 викладачів – 19 випускників. Тобто вони навчилися та повернулися до своєї рідної школи. Намагаємось зберігати академічну школу викладання образотворчого мистецтва через реалістичне бачення. Це найкраща школа у світі. Тому наші діти легко вступають буквально у всі вищі навчальні заклади. Є у школі свій куточок історії – погруддя засновника Олександра Фойницького, картини художника, його етюдні, книжки, особисті речі. А цю мініатюрну копію школи створили її випускники. Вони ж проєктували унікальну будівлю. У ній продумали все до дрібниць – світло, майстерні, великий хол, де проводять виставки. За 65 років понад 3,5 тисячі випускників, близько тисячі з них відбулися як професійні художники, дизайнери, архітектори. Це головний результат великого шляху. У Тирасполі, Слободзеї та Бендерах з'явилися коробки добра. У них можна залишити подарунки дітям із незаможніх сімей. Поки що порожні коробки напередодні відвезли по магазинам, школам, салонам краси і не тільки. Це можливість дати дітям якісь подарунки, які вони отримують у своїх сім'ях. Ми пропонуємо покласти туди іграшки, канцтовари, солодкі подарунки. Тому що багато дітей не отримують солодких подарунків. Це можуть бути навіть речі. Минулого року ми мали такий досвід. Коробки добра були розподілені по дитячих школах. Ми запропонували це і як для виховання дітей, щоб у них розвивалася жертовність до інших дітей, які потребують. У них буває таке, що багато іграшок, речей, якими вони не користуються, а які діти можуть з радістю прийняти, і це їм буде на користь. Здравствуйте. Здравствуйте. Ми к вам дійшли. Клас, яка коробочка. У цій акції ми беремо участь вперше цього року та беремо участь із задоволенням. Цю коробку ми обов'язково наповнимо подарунками. Я думаю, що кожна дівчинка, клієнти візьмуть участь. Сама ідея незвичайна. Дарувати добро – це класно, і дитячі емоції – це безцінно. По Тирасполю, Бендерам і Слободзеї всього 50 коробок. На кожній є перелік, що можна туди покласти. Подарунки можна приносити до 25 грудня. Потім їх передадуть сім'ям, де діти цього більше потребують. Рибниця, вулиця Перемоги, 26. Двері під'їздів тут, як великі картини. Їх розписала дитяча лікарка на пенсії Тетяна Даті. Інші мешканці їй допомагали. Малюнок на кожному під'їзді свій. Підбирали сюжети ми просто з інтернету і хотіли більше упорядковувати нашу прибудинкову територію. Нашому дому 56 років. Хоча Рибниці вже 396, і ми таки намагаємося, щоб у нас було гарно, затишно і у дворі, і в під'їздах. Це наша друга, як то кажуть, квартира. Один із поверхів теж прикрашає розпис. Тут розцвіла сакура. У під'їзді є й живі квіти. Їх доглядають самі мешканці. Великий квітник висадили і перед будинком. Ще 3 роки тому тут був пустир. Тепер сезонами пахнуть квіти. Навесні у нас півонії цвітуть. Цвітуть тюльпани, влітку троянди. У нас багато троянд. Ми йдемо на ринок, купуємо самі. Чагарники також. Зараз хризантеми дуже гарні, великий вибір. Коли працюємо, люди йдуть. Ой, у вас такий гарний двір. Такий двір. Ви що, з кимось змагаєтесь? Кажу, ні, просто для душі робимо. Цей стіл із лавками теж зробили жителі. Коли тепло, тут грають у доміно, шахи та проводять збори. Мешканців живописного будинку вирішили відзначити депутати. Вручили лист подяки та сертифікат на 1000 рублів. Кажуть, є ініціатива провести конкурс на зразковий будинок. Наступного року ми б спланували районами, мікрорайонами у міському масштабі організувати конкурс на кращий двір, на кращий будинок. І я гадаю, депутати нас підтримають у цьому плані і приурочимо до Дня міста. У нас тут у самому центрі міста дуже давно розвинена традиція облагороджувати свої ділянки. Це, звичайно, характерно і для інших районів Рибниці. Але з самого початку ми не втомлювалися підтримувати цей почин. Десь роздавали фарби, десь роздавали інші види сировини для впорядкування.
Цього року два під'їзди відремонтував ЖЕК, а депутати допомогли із дитячим майданчиком. 1000 рублів мешканці вирішили витратити на фарбу і далі робитимуть свій будинок яскравішим. Напередодні Рибниця відзначила свій день народження. Місту виповнилося 396 років. З цієї нагоди пройшли урочистості, але святкування продовжиться і завтра. На площі з 9 ранку – ярмарок «Купуй Придністровське». Планується лотерея для покупців, будуть народні подвір'я, виставка предметів старовини та частування, голубці, мамали, гаплацинди та багато іншого. Ще будуть фотозони і виставка від краєзнавчого музею. Для дітей – ігри та конкурси. О 6-й годині вечора великий концерт на площі. Виступлять найкращі колективи міста. Гість – молдавський співак та композитор Ян Райбург. Його мелодії є в репертуарі Софії Ротару та Іона Соручану. О 9-й вечора – салют. Після – молодіжна дискотека. У Парканах напередодні теж було святково – храм села у Михайлівдень. Це одне з найбільших сіл Придністров'я, а точний вік Паркан невідомий. Хтось веде відлік з дня першої згадки у 1770 році на карті російського графа Паніна. Тоді йшла чергова війна з Туреччиною. Хтось вважає вік села з часу, коли сюди заселилися перші болгари. На той час – найкращі шовкопрядні майстри. 1806 року на ці землі приїхали кілька болгарських сімей. Подарунок до храму села – нове міні-футбольне поле. Його збудували неподалік Дністра. Тут штучний газон, ворота та огорожа. Тепер дітям буде де займатися, адже у Парканах є своя футбольна команда. Називається «Младост» – «Молодь із Паркан». Я і обороняючий, і нападаючий. Я і оборонець, і нападник, і створюю атаки, а також їх запобігаю. Зробили дуже гарне поле, подяка велика. Буде приємно грати та приємно проводити тут час із друзями. Раніше тут була трава, було незручно грати, були купини. Весь час м'яч відскакував, було погано грати. Займаюся футболом близько 2 років. Тепер на такому класному полі у нас у Парканах. Це супер. Поле збудували за рахунок болгарського гранту. У планах – упорядкувати всю територію, зробити бігові доріжки, трибуни, тренажери. Спорт для всього села. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.